Добрий день. Завітайте за мною в маркетоп та дивіться, я знайшла. Їх багато і вони самі дешеві. Дешевше, ніж в АТБ. Всі ліпо врошені. В маркетопці це просто... Я навіть вам не можу передати. Дивіться, яка огромна паска. Коштує 42 гривні. 350 грам. Сама дешева пасочка. Дивіться, яка вона гарна. Як вона виглядає. Ну, і вона смачна, бо вони кожного року печуть пасочки. Так, ось іще є трошки менша пасочка. Ну, цінника я тут не бачу. От така. Паска 190 грам. Не можу сказати ціну, бо не бачу я тут. Так, зараз я вам скажу. 25 гривень. Оце, мабуть, вона. 190 грам, 25 гривень. Я думаю, хочете, я вам зважу, хочете, не буду зважити. Бачите, як виходить 350 грам 42 гривні і 190 грам 25 гривень. Так що завітайте в маркетоп і ви можете купити не по дорогій ціні пасочки. От бачите, 190 грам. Хочете, я вам навіть вес перевірю цієї пасочки. Вон є віси. Зараз ми візьмемо і подивимося. Так, раз, он поставили на віси. Маса 202 грама, а пише 190. Бачите, нам ще маркетоп, оказується, дарує декілька грамів пасочки. Кульочок тут самий-самий такий дешевий, не дуже дорогий. Отакі справи, бачите? А вибір тут просто шалений. Це ті паски, які потрібно брати тільки в маркетопті. Прямо з печі. Прямо. Це найсмачніші пасочки. Що ми ще тут хочемо? Хочете, я вам ще щось тут покажу. Покажу вам ціни на молочні продукти. Ми йдемо по стандарту. Починаємо. От дивіться. Зарог. Йогурт. 350 грам, 28,90. Це такий йогурт. Дольче. Доволі непоганий. Зверху тут шоколад іде з банановим смаком. 47 гривень 80 копійок. І дольче обичний по 28 гривень. Вишня. Ківі 32,90. Трішки дорожче йде. Отакий ще є продукт. Молоковмісний. Ну, він продукт молокомісний, але він доволі непоганий. Десерт. Десерт полуниця, десерт вишня. 28 гривень 40 копійок. Ну, такі ще волошкове поле доволі непогане. 23 гривні 30 копійок можна купити. Ряжаночка по 48 гривень продається. 48,30. І дуже-дуже великий вибір молочної продукції. О, дивіться, сир кисломолочний президент зі сметаною, солоний, 38 гривень 10 копійок, і сир із президент сметаною та курагою 46,50. Трішки він подорожав. Волошкове поле 70 гривень 90 копійок. 330 грам, це дорого. На базарі можна купити дешевше, кажу вам зразу. Вон, бачите, дівчата працюють в дві руки. Молодці. Дівчата молодці. Що ми тут? А підемо далі. Та тут, мабуть, і не пройдеш. Це я приходжу, а вони давай бігом-бігом полимить. Борошно 2 кг. Тут не кіло 800 таких ВТБ, а 2 кг. Власна марка 30 гривень 50 копійок. 2 кг борошна. Далі. Зараз ще я вам покажу, що тут є за борошно до пасочки, треба брати. От, 2 кг 39,60. Ну, ви, в принципі, можете зрівняти ціни і в АТБ, і маркетоп. Цукор ванільний, дивіться, власна марка. 8 грам. Гривня 10. Ну, така ціна. Так. Полі.
Я так зупинюсь. Глобинська 44,40. Це сама дешева. 44,40 виходить. 1 літр. Це літр. Ну, так можете, в принципі, подивитися. Ось є ще по 36,10, 750. Звертайте увагу, будь ласка, на об'єм. Тому що чим менше об'єм, тим і ціна ж. А ми не можемо зрозуміти, чого ця 36, а ця 44. Тому що тут виходить 750, а тут літр. От того така ціна. Що там вон суші викладують. Суші. Зараз вам покажу трішки суш в холодильнику. А, раніше були там, а зараз вони сюди викладують. Змінили трошки. Раніше там були суші, тепер ось, дивіться. Великий вибір суш по цінам. 270 грам, 219 гривень. Рол Філадельфія з лососем. 200 подорожало. А оце ось обичний, виходить, рол чікен 190 грам. Тут забули ціну приліпити, 29.04 з'їсти треба. Ось такий ось ціна тут є. 145 гривень, рол Каліфорнія, 245 грамів. Ну, от бачите, тут великий вибір всякого. Сущ. А вон ще й готова їжа є. Можете також купити. Далі пішли. Підемо далі. Що тут ще по акції? По акції паста з ікрою Мойве. 40 гривень 90 копійок. Ось вона, бачите, як вона виглядає. Доволі непогана така паста. Водний світ. Сири, молоко. Також великий вибір їжі. Тут просто очі розбігаються. Можете все замовити, все, що ви хочете. Ви знаєте, воно ще апетитно виглядає. Не скише і не пропорчене. А он лазанья. 23 гривні за 100 грам. Лінива лазанья. Ще є лазанья, є лінива лазанья. Лінива лазанья 11 гривень. Шашличок ось. Шашличок 43 гривні виходить за 100 грам. Ну, а це этот лоток. Воно все в холодильнику з рибою. Так що завітайте зі мною у маркетопт, і ви будете дуже задоволені. А тебе по сравненню з маркетоптом відпочиває. Майонез 27,90. Майонезик. Ось їда готова вже. Ой. Ця їда називається просрочена прокиша, яку я не рекомендую брати. Так, давайте пройдемося ще, що нас більше цікавиться по овочам. Зараз вам трішки покажу цін на овочі. Картопля українська 19,90. Ну, доволі непогано, є з чого вибрати. Капуста вагова 10,75 за кілограм. Ну, вона стара. Цукор 28,40. Цукор 28,40. Далі. Зараз ми глянемо, по чому тут огірки і помідори. Бо в тебе я їх не брала. Так, огірочки. 99,89. Помідорчик 109,90. Редиска страшна. По 44,70. Ну, все буває. Оце так. Салат. Салат. 40 гривень 30 копійок. Ну такий він в відрі. Ми брали доволі такий непоганий. От такий ще можна салатів купити. Вітамінний мікс. Вітамінний мікс. 84 гривні 70 копійок.
Це так. Так, далі. Цибуля українська по 14,65 йде. Ось вона отака облана. Можете навіть посадити на підвіконник, у вас виросте. Ну, є і хороша, от, бачите. Можете вибрати то, що на підвіконнику посадити, а можна ще посадити її. Можна взяти на сок. А морква 8,95. Оце так. Дякую вам, що дивилися мій обзор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!